Щойно змінюється погода, аварійність на дорогах збільшується. Лише за півтора місяця у Львові сталося 107 транспортних пригод, в яких загинуло 5 та травмувалось 135 людей. Випадки ДТП частіше трапляються, коли осінньо-зимову пору року, коли зменшується день, відповідно, збільшується темна пора доби. За словами синоптиків, у четвер погода у Львові зміниться. Слід чекати туману та мінливих опадів. У п'ятницю та суботу температура опуститься до мінус 6. На 26-те. Ми очікуємо часом дощі з переходом у мокрий сніг вже під вечір, і 27-го навіть опади переважно у вигляді мокрого снігу і, звичайно, невеличке утворення снігового покриву. За таких несприятливих погодних умов водіям радять уникати складних маневрів та дотримуватись безпечної дистанції. Також бути уважними на спусках, підйомах та поворотах. Не забувати про паски безпеки. Водіям потрібно дотримуватися відповідно швидкості руху, враховувати те, що пішоходів вони зможуть побачити пізніше. Відповідно, пішоходам не вибігати на дорогу, щоб їх було видно, щоб водій міг відреагувати. Пішоходам на дорозі варто мати одяг зі світловідбиваючого матеріалу чи ліхтарик, або просто вімкнути мобільний телефон. Переходити вулиці лише в дозволених місцях. Ну, я завжди придивляюсь до приближаючих фар на дорозі. Якщо дуже близько, я пропускаю машину. Якщо вже далеко, то я починаю рух. Ну, найперше, це треба збільшувати дистанцію між машинами. І коли вже приморозки починають бути, то треба, щоб були відносно до хороші зимові шини. Ну і вважати мала швидкість. Також Державтоінспекція нагадує про 26 небезпечних ділянок у місті. Концентрація ДТП найбільша у Франківському районі. Там небезпечні вулиця Володимира Великого, Сахарова, перехрестя Науково-Стрийська та вулиця Городоцька. У Шевченківському районі слід бути пильними на вулицях Мазепи, Хмельницького, Липинського, Шевченка та Чорновола. У Залізничному районі на Кульпарківській, перехресті Любінська-Виговського. У Сихівському районі на перехресті проспекту Червоної Калини, Сихівської та на Стрийській. Не можна ловити гав і на перехресті проспекту Чорновола під дубом. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Роман Маленький. Головні новини Львова.